皆様こんにちは。ずっとね、丸亀寿司園の動画が続いてたんですけども、今回のね、この動画で最後になります。今回はね、ザポリージャというね、町の方に支援を届けて、メンバーがね、キーウの方に戻るというような内容になってます。当初ね、僕自身も行く予定ではあったんですけども、どうしてもね、スケジュールの方は重なってしまって、ミキタがね、リーダーとなって、今回の支援を成し遂げてくれました。事前準備もね、かなり、綿密に行ってですね、本当に多くの地点、多くの人にね、支援を届けた内容になってますので、最後までね、うまく成し遂げることができて、非常にね、大きな達成感を感じています。そしてね、僕がいない中で、しっかりね、その支援を、ミキタ、アンドレ、そしてもう一人のアンドレ、グレーブ、みんながね、頑張って、協力してやってくれたことは非常にね、大きな、成果なのかなというふうに感じています。動画のね、編集をしていても非常にね、にこやかに、僕自身もね、見ていられたということで、自分が育てた子供たちが少しね、旅立っていったような印象で感無量の、気持ちになって、ところどころね、字幕を入れながら、涙がね、こぼれるという場面もあってですね、本当に2年近くずっとね、支援活動をやってきたんですけども、まあ、こういう形で一人一人が大きくね、成長できたということは非常に大きい収穫だなというふうに思うし、今後のね、ウクライナを作っていく世代としてね、ミキタとかアンドレイとかね、グレブがね、活躍してくれればいいなというふうに感じています。今回のね、この丸亀寿司支援の動画を通じてですね、一度、まあ皆様とね、もう一度感想を共有するための生配信をね、やりたいなというふうに思ってます。ミキタ・アンドレイね、にもぜひね、参加していただいて、もう一度ね、実際に行ってみた感覚、感想、人々の反応なんかを皆様とね、シェアするような場を、設置したいなというふうに思ってます。11月27日月曜日夜のね、21時、夜の9時ですね、ここに、生配信をね、設定しようというふうに思ってますので、概要欄の方にリンクを載せてあります。もしよろしければね、通知機能をオンにして、この日ぜひね、皆様のご参加いただければなというふうに考えております。もしね、この日何かのね、都合で生配信ができない場合はまた改めてね、YouTube コミュニティの方で日付の変更を、発表させていただきますので、仮予約ということで27日21時から、ぜひね、生配信の方を参加いただければ嬉しいなというふうに思っています。長くなりました今回の丸亀寿司支援ですけども、最後の動画は、丸亀寿司からザポリージャの方に移動して、向こうで支援を行った上でキーウに戻るというような内容です。非常にね、興味深い内容というふうになってますので、ぜひね、本編の方を見ていただければ嬉しいです。では本編の方スタートです。Сейчас держим путь в Запорожье. Встречусь я со своим дальним родственником, которого тоже я уже не видел около 3 лет. Он работает сейчас в Державной службе надзвичайних ситуацій. Как она? ДСНС. ДСНС. Ця людина, вона залишила своїх родичів у Києві, свою дитину, свою жінку, а сам працює у Запоріжжі та в регіоні. Рятує цивільних від пожарів, від перельотів. Коли такі ситуації відбуваються, він завжди їде на виїзд зі своєю командою. Тому мені буде дуже цікаво послухати та попитати його деякі питання. А зараз ми можемо бачити зсередини, так сказати, шляхопровід водогін, який прямує з Запоріжжя до Дніпропетровської області, до інших приміських громад. У цьому регіоні ми завжди проїжджаємо уздовж цих всіх кар'єрів. Вони дуже великі, і я думаю, що дуже багато коштів на це йде, дуже багато сил ручної роботи, людського ресурсу, тому що дуже велику територію це охоплює. Це з цих місцевостей
Нікополь, де ми були у Марганці, і деякі комунікації йдуть до Запоріжжя, деякі до Кривого Рогу. Це відстані дуже великі, тому от можете бачити, як це все виглядає із середини. Під'їжджаємо вже в Запоріжжя. Так виглядить під'їзд. Вже починаються посілки. Завод Хортиця, який робить експорт на багато країн Європи. Определена напитка. Так. Да. Ця напитка Хортиця є на третьому місці по експорту во всьому світі. Вот так выглядит въезд в город Запорожье. Большой город с большим населением, около 400 тысяч человек. Да. И это был ближайший большой город к моему тоже городу Брянску. Поэтому тоже можно сказать, частично он родной для меня. Так близко к дому я тоже давно не был. К сожалению, возможности ближе подъехать уже не будет. Дальше также оккупированная территория. Ровно. Да. Вот где мы сейчас находимся. Город Запорожье. Областной центр Запорожской области. Вот с этого города, Васильевка, это начинается уже оккупированная территория. Примерно 20 километров отсюда. Здесь вы понимаете, что на этом направлении сейчас происходят самые активные боевые действия. Токмак уже вот, тоже не так далеко. И просто вам для информации, вот Бердянск. Он находится на берегу моря. Это город, где я родился, где живут сейчас мои родители до сих пор. И Мариуполь, я думаю, все уже знают этот город. Какие там происходили акты террористические, какие вообще. Какая-то трагедия для всей Украины. Очень, конечно, красивый город. Мы сейчас находимся на одной из его части, на левом берегу, так понимаю, это правый. В сам центр города мы ехать не будем, потому что тут большие пробки, тоже город большой, а нам еще нужно добраться домой сегодня. Дорога будет дальняя назад, поэтому вот показываем вам, какая тут природа, какие автомобили, да, есть чистота. Это при том, что тут находится также много предприятий, город считается промышленным, но при этом вот экологию они поддерживают максимально. Много деревьев, парков здесь. Лев. Ми добрались до Сергія. Дуже, дуже радий тебе бачити, Сергій. Так. Людина дуже багато зараз робить для України. Для мене це людина дуже цікава. Це, можна сказати, мій родич, також дальній, але родич. Сергій, як в тебе справи взагалі зараз? Да, як і звичайна людина, яка переживає та виживає під час війни. Нічого якогось незвичайного я не роблю, проходжу службу, також виконую якісь завдання, які ставить держава. Все. Я начальник пожежно-рятувальної частини з окупованої території, виїхав з більшістю своїх підпорядкованими людьми, які проходять службу тут, здійснюю над ними керування, організацію. Профільна робота рятування людей, а під час війни це
ну, самі зрозумієте, розбір завалів. Ну, основна задача – рятування людей. Ліквідація наслідків. Ліквідація наслідків, так, так. Ну, це вже друге, а основна задача, основна ціль – рятування людей. У тебе дуже відповідальна робота. Як ти це з'єднуєш, поєднуєш з сім'єю, сімейним життям? Да, сімейне життя, як, ну, сімейне життя, воно вже виходить на якийсь другий рівень, трохи далі. Є війна, є якісь цілі, які першочергові потрібно, ну, робити. Люди – це найцінніше, який ресурс наш є. Все. За конституцією людина, вона найважливіша. Сім'я це розуміє, і цьому я задоволений. Я так розумію, в тебе також це пов'язано з твоїм графіком. Який він є у тебе? Немає особи якогось графіку, там, або начебто з 8 ранку до 17 години дня. Такого не буває. В нашій службі, ну, ти повинен бути завжди на поготові, завжди. Вночі, ну, немає такого. Скільки були такі тяжкі самі ситуації, руйнування? Можеш якийсь приклад навести, якщо також це можна? От, може, найнебезпечніша була для тебе ситуація яка? Так вони були, вони ж є в інтернеті, і це є, ну, всі це знають, воно в Запоріжжі це ж було. На Соборному проспекті, коли в житловий будинок там ракета попала, на Яковановицького, якщо не пам'ятаю, 3 чи 2, не пам'ятаю вже, теж житловий будинок. З Естафонська, десь недалеко, 9-поверховий будинок знесли. Воно ж, це важко передати, коли ти це бачиш, ну, був будинок 9-поверховий, його вже нема. А там під'їзди жило, там, наприклад, там 50 людей, а їх вже нема. В основному руйнування зазнають звичайне цивільне населення, цивільні тільки об'єкти. Тільки цивільні. Ну, розумієте ж, як воно буває. 9-поверховий житловий будинок. Що там, який військовий об'єкт там може бути? Ну, там нічого не може бути взагалі. Ну, взагалі. Крім людей, крім дітей. Якісь бабусі, дідусі, так. Все, що є. Останній випадок, я думаю, теж знаєте, де готель «Райкардс» був на набережні на Майстралі. Оцей готель, від цього готелю, ну, скільки, може, метрів 100-150, є великий парк. Оцей парк – це така зона концентрації людей, які відпочивають. Там є батути, якісь там дитячі розважальні майданчики, щось отаке. Трохи ближче до... така радуга там є, трохи ближче до міста. Парка дружби, можна сказати. Так, да, так. Да. Я навіть не знаю, скільки б там людей загинуло. Не знаю, це дуже така. Це велика була трагедія. Велика, дуже велика. На важкі теми зараз приходиться спілкуватись. Сергій, він працює завжди, він нам зараз приділяє дорогоцінний час. Великому вдячність, Сергій. Ми з тобою з одного міста, те, яке зараз окуповане. Ти сумуєш за городом своїм? Ну, звісно, сумую. А як не сумувати? Я в цьому місці родився, виріс, навчався. Звісно, там, коли там 16 років мені стало, я поїхав, але коли я закінчив вищий навчальний заклад, я ж повернувся до служби і служив в місті. Важко їхати, важко. Ну, але ми повернемося, це нема іншого вибору. Нам тікати нікуди. От ти знаходишся зараз в Запоріжжі, працюєш тут, допомагаєш на такій ділянці, дуже небезпечній. Твоя сім'я знаходиться у Києві. Так. Чому ви не разом, чому ти не хочеш в Києві працювати, чому залишаєшся тут? Все ж дуже просто. Київ, він більш-менш таке місто, де далеко від лінії зіткнення. Хоча там є і кордон з, так скажемо, не дуже приємною нашою дружньою стороною, там Білорусію, да? Ну, до лінії бойового зіткнення там далеко. Тобто там більш-менш життя вже нормалізувалося, якісь там процеси вже йдуть, соціальні, навчальні, дуже багато всього. Як мінімум, можна підкреслити, діти там ходять в школу, так, а тут так. Школи тут, не тут, працюють. Тут, на жаль, вони не працюють, вони в онлайні. Через там... велику небезпеку в житті. Багато людей виїхало з Запоріжжя. Ось, статистику я навіть так не знаю, але на початку війни, десь на момент грудня, десь там, ну, розумієш, як воно ж є.
Люди ж з півдня, це Бердянськ, Приморськ, Мелітополь, ну там так Макбіль. Вони їхали всі сюди. Скільки звідти поїхало далі, ну важко сказати. Там якусь от статистику або аналогію провести дуже важко. Хтось залишився, да, хтось поїхав. Ну приблизно десь до 1 мільйона, приблизно. Але ж знов, хто повернувся, теж ніхто там якийсь реєстр не веде. Хто повернувся на окуповану знов, теж не веде ніхто такий реєстр. Ну важко сказати. Одні люди поїхали, а інші з більш гарячих точок переїхали. Так, Запоріжжя так, жити, так, виживати, так, працювати, так, захищати. Тому одне на інше воно компенсує. Знов, так, да, звісно, звісно. Ну скільки Запоріжжя було? 800 тисяч десь приблизно там. Хтось там поїхав, хтось приїхав. Тобто отака і круговорот життя, ну він же життя ж не зупиняється, воно жде далі. Одне з найбільших місць в Україні взагалі. Так, так. Обласний центр. Таке питання тобі задам. Твої прогнози, коли цей весь жах закінчиться у нас? Для мене, як і для, я думаю, нормальна людина скаже, що план нашого президента, він дуже звичайний і простий. Йдіть з нашої землі, і все це закінчиться. Все. І потім будемо розмовляти. Ніхто їх не запрошував, так, ніхто звісно, їх не чекав. Вони, так, так. Вони окупаційна влада, яка прийшла, не окупаційні війська, яка прийшла нас бувати. Все дуже просто. Ну, тут нема, ну, що можна якось розвивати цю тему? Люди прийшли зі зброєю тебе вбивати. Все. Ідіть з нашої землі, все закінчиться. Розумів, я повністю з тобою згоден. Дякую тобі за час, дорогоцінний твій. Будемо прощатись, їхати додому вже. А тобі бажаємо також тихого неба, мирного неба. Дякую. Щоб всі були здорові. Твої підлеглі, сім'я. Так і буде. Дякую тобі за те, що ти робиш. Це дуже респектово. Так. Дякую. Дякую. Штук лежить і вам носки тепле. Дякую. А це скажи, може, куди? Це що добре? Треба отаку брати же. Так. Удобно. Слушай, по таким дорогам. Важлива річ. Покидаем город Запорожье уже. Прекрасно пообщались с Сергеем. Он много рассказал интересных вещей. Не все он мог говорить на камеру. Конечно же, у него такая работа. Но что мог, он рассказал. И да, из таких вещей, которые он уже лично с нами при общении выдал, это то, что этот человек ездил также на эвакуацию в Бердянск. Мой город на больших автобусах за людьми, которые не желали жить под оккупацией российской и хотели выехать. Вот таких было 90% в нашем городе, поэтому да, он был, это была часть его службы, выполнять эту миссию. Можно добавить, он был во главе переговорной группы на пропускные пункты на оккупированную территорию. Да. То есть он рисковал своей жизнью максимально. Он напрямую общался с русскими, которые стояли на блокпостах. Которые никого не пускали. Которые никого не пускали, которые вели себя там отвратительно. И рассказывал, конечно, про эту историю. Для меня было очень, я даже не знаю, как это описать, странно, потому что на самом деле это страшно, общаться с людьми, которые ты не знаешь в любой момент, что у него в голове и что он может сделать.
ну, приходилось с ними коммуницировать, чтобы проехать на те территории. Поэтому да. Передали ему также гуманитарную помощь, которую он уже распределит, людям отдаст, кто нуждается. Передали японские сладости и то, что нам передавали. Что там было, Глеб, у нас в коробке? Там были термоодеялы, были фильтры для воды, это тоже очень важно. Носки для ДСНСников, для военных и разные сладости. Да, он, конечно же, поблагодарил. Еще мы проезжали заправку, увидели военных и тоже отдали ему гуманитарную помощь. Несколько коробок. Естественно, на видео мы это не могли снять, потому что все эти объекты и люди военные, это категорически в нашей стране запрещено под съемку. Особенно, когда люди на службе, ну, и в принципе, нельзя снимать это все. Да, поэтому вот такая у нас небольшая поездка, проезд через Запорожье. Почти мой родной город, грустно его покидать, любимый, родной. Но мы возвращаемся домой. Устал, Андрюша, у нас. Проснулась принцесса наша. Как поспал? У меня теперь все болит, лучше бы я не спал. Тебе за рулем еще ехать. Нормально себя чувствуешь? Да, да. Сейчас. Готов? Полчаса, сейчас энергетики, погнали. Ну вот там случилась авария какая-то. Скорее всего, фура вылетела с трассы. Мы снова в Александрии, забрали машину вторую и едем домой в Киев. Перекусили только что, подкрепились, зарядились энергией. Хотим очень сильно спать, но уже дотерпим домой. 420 километров. 420 километров. Сколько ехать там? 4 часа? Минимум 4 часа. До 5 часов, я думаю. До 5? Да. Увидели людей здесь, инвалид, старые люди в селе недалеко. Хотим раздать тоже гуманитарную помощь. Сделали, в общем, остановочку. Тут люди останавливаются на перекусы. Можно купить себе воду, купить еду, пирожки всякие разные. Вот такое вот место. Пидстопчик небольшой. Ну, что, мы взяли водички. Сейчас из еды, что у нас осталось, это японская лапша. Где-то остановимся, сейчас себе ее заварим и покушаем. Будем ехать дальше. Остановка у нас на пит-стоп. Какой решили немножко перекусить. Будем кушать невинно. У нас с собой вермишель. Лапша японская. Сейчас как раз будем ее пробовать. Очень голодные все и уставшие.
Які будемо проводити? Вот это? Чекаємо тепер з таким гарним видом. Тут і лапша, і різні добавки ще. Специи спеціальні. Що робиш? Ми засипаємо спочатку всі спеції, які ми бачили. Це теж ми одразу засипали. А соус будемо наливати в кінці. Я не знаю, якщо так правильно чи ні, але скажіть, якщо ми робимо щось неправильно. Да. Ми так, по крайней мере, перевели. Собственный рецепт у нас. Японский лапши. Лев, попрошу. Варикот. Тарелка сейчас. Накрою сюда. Дороги, я думаю, то, что надо. А ну, пробуем. Соус. Друг, кунжут. Кунжут. Заварилось? Ну, острое. Острое? Ну, для меня. Вы попробуйте, скажите. Да, ну, нет. Нет? Нет, сейчас попробую. Я просто острое не люблю. Ты любишь острое? Очень вкусно. Вообще, остров ты даже не чувствуешь. Вау. Как домашний, как будто. Мама спагетти похоже, да. Спагетти. Италия. Это очень вкусно. Стой. Реально. Да. Угу. Но мне не острое, кстати говоря. Ее достаточно много. Такие. Порция. Да, порция здоровая такая получается. Вот. Прикольно, прикольно. Можно много такой мивины. Нам желательно в магазине. Потому что наш роллтон это не сравнится с этим всем. Очень вкусно. Я бы это покупал. И с соевым соусом очень прикольно. Это точно соевый соус? Да? Да. Наверное, не знаю. Ну, похоже, по крайней мере, на соевый соус. Я, кстати, не знаю, что дает вот это ощущение остроты. Наверное, вот это вот вся история, которую ты заливал. Соус как раз таки. Это соус. Там перчик еще есть. Перчик есть? Угу. Он же был возле кунжута, в таком маленьком отделении, то перец. Угу. Подкрепились, покушали, набрали сил. Ну и завершающий путь 100 километров до Киева. Поэтому пока еще виднее. Мы собираем вещи и вырушаем его. Нашего завершения мандрифка. Да. Начинает темнеть, поэтому будем двигаться. Дорога долгая, дорога сложная. Не хотелось бы ночью прям приезжать, поэтому будем быстренько сейчас собираться. И хотим еще раз вас благодарить за то, что вот вы такое нам передаете. Очень вкусная лапша. Мне понравилось. Всем ребятам понравилось. Да, очень поэтому вкусно. Говорим вам. Дорога домой. Всем привет еще раз. Мы вернулись из поездки. Она у нас заняла 3 дня в итоге. И мы проехали более 2000 километров. Практически пол Украины проехали вдоль всей страны. Да, это было сложно, но при этом мы делали хорошие вещи, мы помогли людям Марганцы, и были все очень благодарны. Мы рады, что мы это сделали, наконец-то туда доехали, хотели бы ездить в дальнейшем в такие места. Конечно,
есть какое-то чувство страха постоянно, есть чувство, что прилетит ракета. Мы были свидетелями также прилета. Чувство не самое приятное, но при этом помогать нужно, люди, а люди там потребуют цього. В дополнение хочу сказать, мы побывали и в прифронтовых территориях, и в мирных территориях, относительно мирных. Порадовали детей в детских домах, хотя в данной ситуации не так уж и много этих детских домов в Украине есть. Но хотя бы немножко принесли радости этим детишкам. Объехали, дорога была тяжелая, дорога местами была просто невыносима по проезду. Несмотря на то, что у нас был внедорожник, но нам было в любом случае тяжело преодолеть некоторые участки, которые там были разбиты, разгромлены, разбомблены. Было нелегко. Но мы со своей миссией, считаем, справились. И как бы, слава Богу, мы доехали домой. Мы живы, мы целы. Работа проделана не зря. Андрей, ты за долгое время побывал дома. В этой поездке. Какие твои были эмоции? Что ты ощущал и ощущаешь сейчас? Самые тяжелые ощущения это были те, совсем небольшое расстояние разделяет оккупированную территорию Российской Федерации от Украины. А это расстояние 4-5 километров, оно на самом деле очень маленькое. Поэтому люди, все мои близкие, родственники, семья, они находятся каждый день под угрозой повышенной, максимальной угрозой. Никто не знает, куда прилетит снаряд. Поэтому эмоции, я думаю, все понимают, это как минимум страх и переживание. Да, мы все видели эмоции, когда Андрей встретил своих родителей. Тоже мы почувствовали эти эмоции все, конечно. И спасибо им за такого сына хорошего. Будем завершать тогда нашу программу. Спасибо вам за просмотр и, как обычно, на раз, два, три. Матерлитане! Бай-бай!